Dumnezeu, ce șalom din așa academic, profesori, я вас, мені приємно, що Павло Іванович зібрав таку громаду, і я, хоч я в нього не вчився, але спілкувався, чую, слухав, розмовляв з ним, я теж відчуваю в себе якісь вірючі, не тільки за віком, а за професію. Я такий, що ми ще багато речей ви, Оля Георгіївна, забрала, а зараз почнемо штукати вообще. Але дозвольте, Оля Георгіївна, може так, теза. Вітайте, що найбільше не зведе. Моровський для мене – це поверх українського школи співу 20-го століття. Тому що 20-те століття в Україні дав великих майстрів. Але вони чогось ще прикладені епізодично. Візьміть Кошиця. Він, по суті, писав століття працював 4-го року по 19-те. Києві. Про його заслуги ви знаєте, що він зробив у світі до України, ви знаєте. Харішевський вже доживав свій вік. Пам'ятаєте, епоха народу співі і який мав великий вплив на Кошиця. Своїм хором, своїм тембром, роботом скелері, і тому якою учінкою визвав Чайковський, що краще всі ті хвороби не знає. Далі Стеценко Рамовичу. Гродовенко в 37-му році, по суті, відійшов від тої слави, від того револу, який він в своїй думці. Перебирався там і сам, і хорто сам, той звучав тоді хворий в ансамблі «Негірша думка», потім «Окупація», потім «Імміграція» і так далі. Гончаров, легендарний, геній, ось він, але його геність була основу це, так як пігру. Десь він трохи хотів дати Садовського, десь трохи прибув створення української опери, щоб після той час революції. Оперну таки працював, але хвороба очей не дозволяла йому займатися активно. Він створив капелу залізної дороги, яка була на рівні професійних колективів. Виник він в 40-му році, коли треба було створити ще трибіт у Львові, і треба було підкріпити Котка, який теж був талановитий, але не мав того досвіду. Він появився там, але казав їм Павло Іванович, що був розумник такий, начальник музичного комітету при наркомосі, тобто був відділ музики в місцевстві, Тарик Козицький. Та якби такі зараз були керівники в місцевстві, він почув, як співає трибіта при Гончарові. Сорока тоді керував думку. Він каже, не може обласна капела співати гірше столиці. Краще. Так, дякую. Він тоді Гончарова до Києва, а Сороку у Львів. Ну, Гончарова та ж кар'єра, так розумієте, він лишився в окупації. Життя його пройшов в храмах. Він десь робив зведені хори, конкурси, співав ораторіальні твори. Потім такі файні церкви 20 років у Софійському соборі, потім за окупацією такі файні церкви в Андріївському соборі. Але хрест залізний по дорогам на Гомідладу його окупації. Він склав цей хрест в Мілгові. І, звичайно, після війни до нього було відповідне відношення. Він був трошки років, 4 років за окупацією. Але тому такий хормейстер, який майже не бачив, але п'ята зліва, ви трошки десь співаєте боїще, розказували на Павловна. А Моравський каже, він перший навчив робити різницю від редієз, між редієзом і бібемом. Того, що Сорока не знав і не робив. Оце було перше половина століття, 20-го. Але Бог дав Моравському прожити сто епоху і випадок, де немає налогів в світовому виконавстві українського, не кажу Україні. І він мав час
реалізувати себе повністю. Я тільки дивуюсь, як могла та дитина з бідного села, де яка пережила колективізацію, голодомор, коли замовили останню, загрібали цю кукурузу з припічка, розумієте, ой, там, з припічка син, лишили їх без нічого. Як він бідний вчився в училищі, подорожав десь чергував у кінотеатрі, розумієте, що це робити. Як то ще кажуть, а потім репресії, терор, то голодомор, то що він пережив і вижив. І вижив. Воля, добра якась людська енергетика. Перш як у нього родичів, він сирота, батько загинув в першій війні. І він дійшов, пережив війну. Дуже хотів, коли взяли його в армію на Україну, на Крим, Чорноморський флот. Там його п'ятнуло Крима. А Чернень каже, ми тебе побережем. Його в тиху гавані, на північ Тихоокеанського флоту. Там він літав 5 років. І оце попередження того начальника, який хотів його зберегти, я його згадував, коли він дуже переживав, завжди, коли був його вбив отим чорним. Трагедія, як його брутально звільнили з думки. Я його спокоював, що думка не в тому стані. Думці, чому старі кадри виховані, спілковані і партійну роботу, яку ставлять цю роботу вище творче. Вони довели 40 до 60 років до смерті. Але то був його колектив. Він там чув, бо я так з ним, вони приїжджали вечір. Майкл Крутонець, коли там в інтернетному оркестрі ми робили разом комітет. Він то прийшов, я кажу, не думайте, що то. То, що пришив консерваторію, то теж є Божий текст. Бо ви тут господар, ви вам чиновниці місяця питають, що співати. Не каже, як співати. Ви то маєте розв'язані руки. Ну ти хочеш чекати, то є проблема всіх, розумієте, і бюро. Проблема в нього. Але він перший тоді українську музику духовну. Він перший тоді, розумієте, Леонтовича зробив так, як зробив, щоб дістав премію Шевченка. Він перший вивіз хор за кордон. І де написала преса канадська, що це перший хор і перший диригент світу. І що десь бувають ангели, а не українці, розумієте, землі. І завжди його заспокоює. Тут я, видите, хотів би вас звернути трошки на ту традицію. У мене тема дуже крута, я вийду годину, або мені розказувати, але що там перекликається його з минулими епохами і з такими європейськими тенденціями. Видите, тому що багато не було йти далеко до Тридентського собору і дозволу Галицинського патріарха Браста на багато власних хорів. Але я хочу звернути увагу на роботу українців в Петербурзі. Зараз я вже через спорчик. Я так дивлюся. А я ще хочу до процитату хочу, може би ще Коля Георгія сказала. Був такий саксонський чердець Гербініус, який видав латинською мовою «Релігіоз, який є Венсіс». Крепте сиве Києва Сетеране в 1675 році. Він в 1675 в Єдині. То він так пише про спів України. Бо що народиться? Це народиться на Довгому ґрунті. Отой ґрунт, який був створений віками в Україні, на новому народився Муравський. І він продовжував традицію, збагачував і розвивав відповідно до вимог. Грецько-руські багато святіше і величніше прославляють Бога, ніж римляни. Псалми та інші церковні пісні, там, що я співаю в храмах, з приспівуванням рідною мовою, з одержанням усіх правил музичного мистецтва. Найприємніші та звичайні гармонії чуються на різну дискант, альт, тенор, бас. В них простий народ розуміє, що саме клір співає, почитає природу словенською мовою всі вірять, через те співає, з'єднавшись з хліром.
Так що так гармонійно і благодійно, що я бувши в захваті від прислуху, від прослуханого, уявляю себе, що я є в Єрусалимі, і ваш образ і дух первісної християнської церкви. 1675 році. Ви всі бачите тут образ, який був в Сирії Ситніки на Львівщині, де на хорах свій дегінт, одні в ріці тримає ноти, а то і другої хори. І всі хористи з вуса стоять, і всі спартесі збивають по дотах. Теж і десь 17 століття. І яка була культура окаяна про українців в Петербурзі, пише був такий Яков Форштейн, німець академік Петербурзької академії, в своїй праці на Хрихтен фон дер Музик ін Київ. Новини про... то і руска новина музичного життя в Росії. Він пише про придворний хор імператорський хор Єлизавети Петрівни налічує до сотні співаків, набраних з Малоросії та України, з найбільш чистими, приємними та сильними голосами і звичайним розподілом дискант, альт, тенор і бас. На його чолі поставлений диригентом нагороджений чином полковника пан Марко Полторацький. Ото якраз той Полторацький, який з придворного хору зробив придворну капелу. Вже таку урядову установу, який виховав Березовського, який виховав Бордянського, який виховав Степана Давидова. І потім, коли він помер, цю капелу перебрав Бордянський. Ну, Бордянський не був не тільки геніальним публіком, він був не менш геніальним диригентом, організатором і педагогом. От що я скажу, коли прийшов Бордянський до капели. Прослухавши кожного хориста індивідуально, він позвільняв баласт. А хто не навіть, так? Ну, такі атестації він проводив регулярно. Розширив штат капели, значно підвищив